Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. У випуску ви побачите. У Дебальцевому напружена ситуація, бойові дії також активізувались біля Донецького аеропорту. Судді Печерського райсуду Києва оголосили самовідвід в розгляді справи колишніх бійців «Беркута», яких обвинувачують у розстрілі майданівців. У штабі допомоги приїжджим із зони АТО на центральному залізничному вокзалі з початку місяця зареєструвались майже 1300 людей. Яку допомогу вони отримують? В окружному адміністративному суді проходить обшук. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила керівник прес-служби столичної прокуратури Олена Яхно. Як цитую, як виявилось, судді цього суду примудрялися якимось незбагненним чином насолоджуватись життям за кордоном і при цьому приймати судові рішення, виносити вироки. Про що є відповідна інформація Державної прикордонної служби, повідомила Олена Яхно. Зараз вилучається техніка, документи, оригінали рішень. Також перевіряються дані, які вносились до табеля обліку робочого часу, додала вона. Тема проведення судової реформи, створення антикорупційного бюро та сприятливого інвестклімату були у центрі уваги під час зустрічі президента Петра Порошенка з президентом Європейського банку реконструкції та розвитку Сумою Чакрабарті у Києві. Глава держави наголосив на важливості розширення співробітництва України та ЄБРР. Президент банку запевнив, що для установи співробітництво з Україною зараз є одним з пріоритетів. Глава держави запевнив гостя, що йде до завершення підготовка нової угоди з МВФ, яку націлено на достатньо амбіційну стратегію реформ. За його словами, меморандум з МВФ буде підписано у найближчі дні і вже до кінця місяця парламент розгляне деякі законодавчі зміни. Ми зробили суттєві кроки із стабілізації ситуації у фінансовій сфері. І у цій ситуації ми розраховуємо на значне збільшення інвестицій з боку ЄБРР, а також на те, що ЄБРР підтримує нас на шляху реформ в частині взаємодії з Національною радою реформ. Прес-центр АТО повідомляє, що бойовики продовжують активно обстрілювати українські позиції. Станом на 14 годину 24 рази вели вогонь по об'єктах і позиціях сил АТО, а також по населених пунктах. З градів та мінометів 15 разів стріляли по Дебальцевому. Крім того, піхота бойовиків двічі намагалась штурмувати українські позиції поблизу селища Міус. Також терористи розпочали бойові дії на околицях Донецького аеропорту. Під вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів і мінометів потрапили Пєски, Авдіївка, Водяне. Сьогодні, близько 12-ї дня, з метою провокації зі сторони Макеївки, бойовики обстріляли з важкого озброєння місто Донецьк. Дії терористів вкотре доводять. Основна мета формувань – зірвати мирні домовленості. Вже третій тиждень на центральному вокзалі у посиленому режимі працює пункт допомоги переселенцям із зони АТО. Впродовж лютого до столиці «Укрзалізниця» безкоштовно перевезла майже 1300 людей. Як допомагають тим, хто вимушено покинув домівки, знають наші журналісти. Подалі від обстрілів, вибухів та рідних осель щодня потяги вивозять десятки переселенців зі Сходу. Вже на пероні столичного вокзалу людей зустрічають рятувальники, психологи та медики. Наше завдання – визначити, чи немає кровотечі на місці, чи не потребує людина зразу якоїсь миттєвої допомоги. Це може бути або простуда, тобто в такій важкій степені. Менше, але все-таки приїжджає з травмами кінцівок, коли є поранення в людей. Оговтитись допомагають у спеціальному пункті для переселенців. Тут з людьми працюють близько 40 спеціалістів з усіх областей країни. Крім психологічної реабілітації, підскажуть, як отримати соціальні виплати, то допоможуть визначитись, в якому регіоні можна оселитись. Ми вирішували питання з цим, виписували, вирішували через «Укрзалізницю» білети залізнодорожні, садили їх і відправляли в ту область, де зустрічали наші державні служби надзвичайної ситуації і поміщали, де є місця. Там садились ми безплатно, і тут ми теж організуємо за счет «Укрзалізниці». З Вогняного Дебальцевого виїхав пан Євген. Каже, врятуватись допомогли волонтери, які фактично витягали людей з-під обстрілів. Криші немає, тут першим вже вистрілом кришу, двохэтажний дом, раз і нету. Окна всі вилетіли, двері. Ну, ми з трудом вискочили, за нами снаряди рвуться, ми вискочили з цього і направили нас. Це все волонтери. Транзитом у столиці і Ніна Федорівна. Тепер з майже спустошеного Єнакієва їде у Львів до доньки, та все ж сподівається повернутися додому. У нас, я дзвонила сусіду, кажуть, стріляють, тому що ми недалеко від Дебальця, і від нас
Данаировцы стреляют на дебальцы. Может, перемирие, мы надеемся, что перемирие сыграет роль какую-то, ну, чтобы хоть не стреляли в нас, не бомбили, дома наши не разоряли. А тогда, конечно, я вернусь туда. А поки люди чекають на поїзд, тут і нагодують, і одягнуть. Для дітей облаштували навіть ігротеку. А жінки з немовлятами можуть безкоштовно переночувати у кімнаті матері та дитини. І ковтиночки, і нижня білизна, і носочки, і теплі світера, і курточки, взуття приносять. Також приносять дитяче харчування від пюрешок до кашок. Аби подякувати працівникам штабу за нове життя, до столиці повернувся і колишній мешканець Дебальцевого Валентин Іванович. Я попросився в Вінницьку область. Мене тут же вони стали оформляти документи на поїзд, снабдили сумкою бутербродами, там, мінеральною водою. І вже ввечері, в цей же день, я виїхав. В цій деревні є і школа, інтернет, газове отоплення, яке я в Дебальцево ніколи не бачив. Я виражаю тут свою іскренню благодарність і сердечну признательність цим людям. Загалом від початку лютого рятувальники зареєстрували майже 1300 переселенців, вивезених Укрзалізницею. Зараз поток людей зменшився. В связи с тем, может, тогда был зеленый коридор, был, мы вывозили. Сейчас люди ждут, когда объявлен перемирие. Может, все-таки они решится вопрос, и они думают, ехать, не ехать. Отримати допомогу в штабі можуть усі, хто вимушено виїхав з зони АТО. Пункт працює цілодобово в залі очікування номер 2 на центральному залізничному вокзалі. Олександра Роздорожна, Євген Товкай, телеканал Київ. Судді Печерського районного суду Києва Олеся Батрин та Сергій Вовк заявили самовідвід від розгляду справи колишніх бійців спецпідрозділу «Беркут» Павла Аброскіна та Сергія Зінченка, обвинувачених у розстрілі 39 активістів Майдану. Судді пояснили, що взяли самовідвід у зв'язку з тим, що брали участь у досудовому слідстві по справі. Сьогодні відповідну заяву суд задовольнив і вирішив направити провадження до апеляційного суду, аби там сформували нову колегію суддів. Нагадаємо, раніше Аброскіну та Зінченку суд продовжив термін утримання під вартою до 23 березня. В принципі, це рішення, на мою думку, як сторони захисту, є об'єктивним, оскільки судді дійсно не хотіли на себе брати відповідальність, розглядати справу, яку не мають права розглядати. Об'єктивно, апеляційному суду визначитись прийдеться, ну, хто буде розглядати. Ми вважаємо, що підстав для самовідводу суддів не було, оскільки була використана формальна, нібито формальна підстава, що ці судді розглядали, як слідчі судді, клопотання про тимчасові заходи. Однак, насправді, такі заходи ними розглядались в іншому кримінальному провадженні, з якого дане виділено. Це, безумовно, відтягне процес. Задля безпеки у столиці на в'їздах діє 8 блокпостів. Їх встановили, аби не допустити загрози терористичних актів та ввезення до Києва зброї, боєприпасів і вибухівки. Як працюють блокпости – в наступному сюжеті. Ось це посилений блокпост для правоохоронців на виїзді з Києва по Житомирському шосе. Складається із кількох залізобетонних блоків. Його активісти ще й прикрасили. Напис «Київ» оздоблено національним орнаментом у жовто-блакитній гамі та державною символікою. Біля встановлених бетонних споруд цілодобово чергують працівники міліції. Разом із даївцями, що працюють на своїх стаціонарних постах, міліціянти перевіряють документи водіїв, підозрілі автівки, вантажі, що завозять або вивозять з міста. Багажники – це все. Чи не перевозять оружие, чи якісь інші предмети. На посту двоє знаходяться з автоматами АКМ, пістолетами. От. Наше завдання – охорона дорожнього руху, виходить, і сотрудник ОГАІ. Працюємо по 12 годин. Отак, поки в нас нічого такого серйозного не було. Все спокійно і на блокпості, що по дорозі на Вишгород, розповідає черговий Денис. Конструкцію з бетону поки не використовують, каже, вона знадобиться у крайньому випадку. Якщо поступить сигнал тривоги, якщо до Києва буде вже якась небезпека, щоб була можливість для оборони. Дивимося, щоб все було нормально, охороняємо громадський спокій, охороняємо так, щоб нічого в Києві не трапилось. Кияни вважають, завдяки таким чергуванням на блокпостах містяни спокійніше сплять. Є стоять по два, по три. Я думаю, що важливо, що треба перевіряти машини, в основному іногородні, тому що це таке время, везуть цього оружия, цього повно везде. З політичного боку, тоді, ну, я згодна з того, що він тут є,
вони перевіряють і зачасту вони зупиняють тих, які номери, ну, не київські. Ми коли їдемо до села, то вони тут завжди і, ну, дуже, ну, іноді буває так, що іноді по дві, по три машини стоїть, і вони перевіряють документи. Аби мати відмінну фізичну форму та перебувати у повній бойовій готовності, правоохоронці проводять регулярні навчання, відпрацьовують способи захоплення та тренуються на стрільбищах. Юлія Поворозник, Роман Тимошевський, телеканал Київ. Дружина президента України Марина Порошенко відвідала військову частину технічного забезпечення Збройних сил України в селищі Озерне Житомирської області, де передала мобільні пральні комплекси для військовослужбовців, що перебувають в зоні АТО. Пересувні комплекси були розроблені і виготовлені у цій військовій частині. Це спільний проект за участі дружини президента, благодійного фонду «Крила Фенікса» та Міністерства оборони України. Я думаю, що це тільки початок, перші 5 кунгів. Ще 5 зараз знаходяться на доукомплектації в Дніпропетровську. І також на майбутнє ми не зупиняємо цю роботу, ми будемо робити ще. От сьогодні ми вже проговорили, що ще потрібно 10 великих і 10 маленьких кунгів. І щоб задовільнити всі потреби на сьогоднішній день. Для популяризації міської електрички «Київпастранс» проводить акцію «Обміняй щасливий разовий квиток на проїзний квиток на місяць». Учасникам конкурсу необхідно стати прихильником сторінки «Київпастранс» у Фейсбук, надіслати своє фото з використаним з 15 до 25 лютого квитком на фоні міської електрички або на її зупинці та поділитись постом активності на особистій сторінці. 10 переможців акції, котрі будуть визначені за допомогою сервісу Random.org, зможуть отримати проїзні квитки на 2 види транспорту – трамвай, міська електричка – на березень. Список переможців опублікують на сторінці «Київпастрансу» у Фейсбук 26 лютого. Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, вам слово. Вітаю, Ростиславе. Програма «Столиця», як завжди, підготувала для своїх глядачів цікаві розмови на актуальні теми. У першому ефірі ми будемо говорити про медичну реформу із народним депутатом Іриною Сисоєнко. А о 20-й до нас завітає Олександр Хара, дипломат, експерт фонду «Майдан закордонних справ», у якого розпитаємо про світову реакцію на невиконання бойовиками Мінських угод. Ростиславе. Дякую, Іро. Основні підсумки дня журналісти СТН підіб'ють у 21-й годині, а зараз ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту. Моє вітання до вашої уваги, новини спорту. Чемпіон України з гандболу «Запорізький мотор» продовжує боротьбу у гандбольній лізі чемпіонів. Українській команді для збереження шансів на потрапляння до плей-офф потрібно було обов'язково обіграти на виїзді данський «Ольборг» із різницею в 4 і більше м'ячів. Запорізькі гандболісти виконали це завдання на відмінно. У першому таймі перевага нашої команди була не дуже переконливою. І на перерву гравці пішли з рівним рахунком 16-16. Але вже в другій половині гри українці цілком контролювали хід зустрічі і в підсумку впевнено виграли з рахунком 36-30. Дві українські тенісистки вийшли у другий раунд турніру WTA «Дубай». Перша ракетка України Еліна Світоліна зустрічалася з 23-річною американською тенісисткою Коко Ван де Веге. Всього 17 хвилин перебували спортсменки на корті. За рахунку 3-1 на користь Світоліної її суперниця відмовилася продовжувати боротьбу. Підтримала Світоліну також Катерина Козлова. Вона прийшла до другого раунду вперше у кар'єрі. У першому колі донечанка обіграла британську тенісистку Хезер Вотсон 6-4, 7-5. Час поновлення Єврокубкових баталій невпинно наближається. Вже цього тижня розпочнеться стадія плей-офф. Нагадаємо, у Лізі чемпіонів продовжує боротьбу донецький «Шахтар». В 1/8 фіналу гірники отримали непростого суперника – гранда німецької Бундесліги Мюнхенську «Баварію». Перший матч «Шахтар» проведе у Львові у вівторок 17 лютого.
Інші два представники України зіграють в 1/16 фіналу Ліги Європи. Київські динамівці найближчого четверга у Франції зустрінуться з Генгамом. Цього ж дня Дніпро прийматиме на столичному олімпійському грецький Олімпіакос. Шанси команд оцінює легендарний український футбольний оглядач Валентин Щербачов. Я думаю, у «Динамо» і «Шахтаря» непогані шанси. Будемо відвертими, у «Динамо» хороші шанси. «Шахтар» компромісно. Ну, ви знаєте, як наші команди важко починають після перерви, і весна завжди важка. Але я зичу усім трьом нашим клубам успіху в Єврокубках, тому що ми давно не бачили так от переходу, досить успішного переходу в весну. Ну, ми маємо підняти, в принципі, тонус і підняти настрій навіть тим бійцям, які, як би там не було, зайняті війною, але отакі перемоги наших футболістів – це ж номер один, спорт номер один. І будемо говорити, що це дуже-дуже важливо буде цієї весни здобути перемоги і піти, дійти до фіналів цих Єврокубків. Поки що це вся інформація на цю годину. Дякую вам за увагу.